Хлопці, а скільки вам років? Нам тупо 18. А якщо правду? Правду, 17. А ви знаєте, що ви не маєте права цього всього робити? Чого? Тому що ви неповнолітні. То ви 18 років. А, 18 і 17 – це вже одне і те саме? Це так, а на що воно вам треба? А серйозно, навіщо воно вам треба? Що? Я не журналіст, не хвилюйтесь. По 50 гривень дали, то ви тупо. Що? Що таке? Добрий день. Добрий. Скажіть, а чому ви експлуатуєте ось неповнолітніх дітей? Я не експлуатую. Ви знаєте, що не можна неповнолітніх використовувати? Не чіпайте мене, будь ласка. Не чіпайте мене, будь ласка. Ви брали паспортивні? Перевіряли? Я знаю, що неповнолітні. А ви можете заявити, що вони всі повнолітні? Скажіть це на камеру. Тільки не вам. Тобто вони всі повнолітні? Так. А якщо зараз ми доведемо, що це не так? Є, Павлик, Мельсон, є, Мельсон. Уберіть від цю камеру. А що ви так хвилюєтесь? Вам нема чого соромитись? Чого? На телек. Телевізор. Я маю право не представлятися, хто я такий. А ви маєте право виривати чужу приватну власність з рук? Я ж не закриваю. А ви не маєте права роздавати отакі листи. Вибачте, ви суд? Ви міліція? А ви хто? Здравствуйте. Я людина, громадянин, яка тут знаходиться. Громадянин. А я у вас з рук нічого не видираю, а ви видираєте. А ви думаєте, що вам не заборонено це згідно чинного законодавства? Те, що я думаю, будете доводити в суді. Так давайте зустрінемося. У мене інтерв'ю. Будь ласка, подавайте в суд. Давайте зустрінемося з вами. Подавайте в суд. Я ж зараз ще міліцію викличу за те, що ви з рук листівки видираєте. Викликайте, і ми зустрінемося з вами в суді. Чудово, подавайте в суд. Ні, так ви викликайте зараз міліцію. Ми зустрінемося з вами в суді. А ви ж вважаєте, що я порушую закон? Я вважаю. Так викликайте міліцію. Я вважаю, що ви порушуєте чинне законодавство. Я викликаю міліцію. Викликайте. Давайте. Успокойтесь. А тут же міліція поряд. Нас тут так.